У Черкасах закинуті дитсадки переобладнують під потреби переселенців. Це не гуртожиток, а повноцінні двокімнатні квартири з меблями та навіть побутовою технікою. В один такий комплекс вже заселили нових мешканців. Як вони там облаштувалися, розкажуть наші кореспонденти. Спалена, знищена та спаплюжена росіянами Херсонщина. Після важких кровопролитних боїв більшість тутешніх сіл та містечок стоїть в руїнах. Навіть через рік після звільнення місцевим жителям повертатись просто нікуди. Поля заміновані, а від господарств залишились лише гори сміття. Двохетажний. Ого, на два поверхи? Да? Малюючи цей будинок, п'ятирічна Ліза уявляла, як буде жити в ньому. Разом із мамою, татом, дідусем та бабусею дитина виїхала з рідної Херсонщини під час окупації. Батько одразу пішов на фронт, а родина метарилась у пошуках хоч якогось кутка. Мама дівчинки Тетяна – інвалід дитинства, тому і житло їй потрібне з особливими умовами. Таке жінці запропонувати змогли в Черкасах. Двокімнатна квартира на першому поверсі колишнього дитячого садочку. Кілька днів тому сім'я нарешті в неї заїхала. Там, де ми жили в селі, то батьківська хата, її зараз немає. Батьки також їздять по Україні, там, ну, зараз то там знімають житло, то там їм нема де повертатися. І мені немає де до батьків повернутися, тому що там повністю вони спалили хату. Її нема, вона ще не згоріла. Сергій вмикає кондиціонер, аби до приходу домашніх прогріти кімнату. Минулого року з дружиною та двома дітьми він виїхав до Черкас із Запоріжжя. Обстріли росіянами міста тоді почастішали. Весь цей час він змушений був винаймати житло. Зізнається, це дорого. Тому і написав заяву в міськвиконком про потребу в квартирі. І так само, як і сусіди, заїхав на початку цього тижня в реконструйований садочок. Всі умови є, все є. Холодильник, чайник, ну, плита, все. Все, що потрібно для хороших і комфортних умов життя, все є. Це в кожній квартирі така, так? Да? Всього в реконструйованому дитсадку 26 квартир. Оснастили їх меблями та технікою. Місту допоміг Червоний Хрест. Комунальні послуги сплачуються бюджетним коштом. Та й саме житло вважається тимчасовим. Договір на проживання оформлюється на півроку. Перевагу ж для заселення мерія надає переселенцям з освітньої сфери. Адже будівля на балансі профільного департаменту. Таких закинутих садочків по місту у нас налічується 4. Відповідно, коли розпочалося повномасштабне вторгнення і стало можливим, ну, і необхідним в першу чергу здійснення таких видів робіт, як реконструкція під житло, то відповідно цей садочок обрали, тому що він, ну, достатньо компактний. Реконструкція тривала менше року. Витрачено на неї бюджетних коштів близько 20 мільйонів. Проєкти на реконструкцію під квартири ще двох закинутих дитсадків уже розроблені. І в департаменті чекають на фінансування. Даяна Левченко, Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.